Pra nossa lojinha o sadu, pois pivô de modo esquerto, nas os trinches de uradis no idu, e do credino e o certi, smidiu de mina cheruchei, nunca deitado de nebo chiste, meu marido. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство слова, мова, глибина, природі розуми, таланти, ти мов не опалима купина. Народ твій справжні діаманти, сміються мрій, наче ручаї. Думки злітають небо чисте, нема ніде мілішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісене гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісене гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісене гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Дорогі наші першокласники, цей концерт присвячується вам. Ви наші найдорогоцінніші перлинки, тому що у цей важкий час ви обрали мирну справу – заняття мистецтвом. Дивлячись на вас, ми бачимо наше спільне майбутнє. Бажаємо, щоб у вас та у ваших батьків не згасало натхнення. Мирного усім неба! Ташки сродири. Ні, так весело мені. Фа для пісеньки слова. Соль співає дітвора, ля розквітла вся земля. Усім роби добро і вернемось знову вдо.
Чуки-чуки-чуки-чок, пішли дітки в таночок. Чуки-чуки-чуки-чок, пішли дітки в таночок. Донька збила каблучок, донька збила каблучок. Прибий, татку, каблучок, бо я хочу в таночок. Чок! Шановні батьки, ви не помилились, відправивши своїх дітей до школи мистецтв. Бо заняття з нами – це не тільки художні та музичні знання, але й вплив на успішність дитини. Сприйняття мови, мовні навички, навички усного рахунку, інтелект, емоційний та соціальний розвиток. Шановні першокласники, я бажаю вам успіхів у навчанні! Лизавета, 3 клас. Шміц, пляска ковбоїв. Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце,
небо і земля. Засміялися оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя. Ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віри почуття. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Дзвінки дитячі сні увірветься ваші душі, хай симфонія любові в душах тих луна. Лиш тоді найбільшим святом стане день грядущих, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна. Засміялся оченя, зустрічає сонце перший раз. Відчинилося життя для маленької людини, їй тепер належить сонце, небо і земля, небо і земля. Любі учні, радію, що ви вступили в Пісочинську школу мистецтв «Арт Нова». Перед вами відкривається прекрасний світ мистецтва. Нехай скрізь вас чекає вдача, і ніколи над вами не згасає зірка слави та успіху.
вітаю вас з вашим першим святом музики. Бажаю вам наснаги та терпіння у навчанні і любити музику. Бажаємо учням захоплюючої мандрівки країною музичних знань, а також скорішої зустрічі в стінах нашої школи. Thank you.
першокласники. Хочеться побажати вам любити музику, розуміти її зміст, дружити з композиторами, вивчати їх творчість та піклуватися про свій музичний інструмент. Шановні першокласники, вітаю вас зі святом. Зараз саме мистецтво відволікає від ситуації та надихає творити. Малюйте, грайте на музичних інструментах, співайте. Це чудово. Успіхів вам! Бажаю нашим юним учням черпати натхнення з прекрасних українських пейзажів. І нехай ваше творче життя буде яскравим і різноманітним, як веселка на небі. Сонце райдуго збудило, доні дошиком умило. Доні коси розчесало, в коси стрічки пов'язало. Перша маківкою сяє, на гірками друга грає. Третє сонечко сміється, а четверте хмелем б'ється. В п'ятій стрічці вись блакитне. Шоста льону синім квітне. Сьома, як дзвіночки в полі, фіолетові, лілові. Багатство музики потрібно людям. Я бажаю вам, щоб музика завжди була частинкою вашого життя.
Може, в житті хтось понадоб'ю ткине у чарівничі звабливих очах. Тільки родина, як цірка єдина, твій порятунок надійний причал. Ні, не шукай своїм серці причини, як щось віра тебе опече. Тільки родину, прикру годину, схилить надію тобі на плечі. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до нього добро передам. Родина, родина, суся Україна, свободу творіння з високих ім'ям. Не шукай цих хвилі великі, та не забудь захоплені ти. Чоловіка мерця мої ліки, ліки старості і самоти. Серед літа і жовтня і гине, вітро розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невирушому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до ній добро передай. Родина, родина, це вся Україна, свободу коріння з високих
Україна і живе моя родина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Не це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що не зламне я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що не зламне я. Наші любі учні, доброго дня, наші милі першокласники! Я рада вітати вас із цим чудовим святом. На жаль, в цьому році воно проходить у онлайн-форматі, але ми маємо надію, що найближчим часом ми з вами знову зустрінемося у нашій любій школі мистецтв «Артнова». І в цьому кабінеті знову зазвучать ваш веселий сміх, хорові пісні та фортепіанні п'єси. Бажаю вам гарного настрою, миру, гарних оцінок та класного навчання!